Немає комфорту, немає газу, але є платіжки. Щомісяця мешканці будинку отримують рахунки на сплату газопостачання. Жителі будинку 160 по вулиці Сибірській рік тому викликали аварійну службу для усунення витоку газу. Замість ремонту отримали повне відключення від газопостачання. І тепер залишилися з проблемою сам на сам. Писали, сказали, що ми не стоїмо на балансі. І все. От, мені. Що залишилося, останнє вже вибросила, це безполезно. Писала, дзвонила депутатам сама, от всім депутатам дзвонила. Пані Валентина готує їжу на маленькій електропічці. Розповідає, дуже незручно, та й рахунки приходять великі. Час. Час, да? Так. Ти повариться час. Що на печці много приготуєш? Цілий день возле плити. Крутить, крутить і крутить. А деньги где брать? Мы купили одну электропечку, сгорела, вторую, это 8000 рублей за год мы потратили на то. В Горгазі письмово повідомили, що для відновлення постачання потрібно скласти акт розмежування та обрати підрядника. А рахунки за доставлення газу, навіть коли його нема, все одно потрібно сплачувати. Отримуючи плату 12 рівними платежами впродовж року, газорозподільники можуть планувати роботу персоналу, заміну обладнання. Отже, за доставку газу треба сплачувати, навіть якщо енергоресурс не використовується в окремі періоди. Проблему відновлення газопостачання не можуть вирішити, тому що фактично будинок ніхто не утримує. Раніше він був відомчим, потім його передали на баланс міста. Коли ми були в Городоканал, приїжджали, у нас тут теж внизу було, тоді приїхав Городоканал і ліквідують там з горем пополам. Ну а так, як зараз сказали, що ми взагалі нікому, ви розумієте, ми зависаємо. У Жилсервіс 5, до якого перейшов будинок, наголошують, що бути на балансі не означає знаходитися на обслуговуванні. Будинок під за адресою Сибірська 160 знаходиться в нас на балансі, але не на обслуговуванні. Я навіть не знаю, в кого воно на обслуговуванні. Їм краще звернутися до власті, хто цим займається. ОСББ створювати невигідно. Оселю не схотіла жодна з обслуговуючих компаній, бо будинок дуже занедбаний. Живуть там переважно пенсіонери. Це не беруть, а за що ми платимо? Я стала в коридорчику. Я говорю, це нам іспитання або наказання. Ладно, платите. Та хоча б тепло. Я все сплю в цьому і в цьому ходю. Незалежний юрист каже, що жителям доведеться чимало побігати по інстанціях. Нужно організуватися жителям. Подъехать в ЖК обслуживающую организацию, которая представляется местным органом местного самоуправления, и подать коллективную заявку, организоваться, обратиться и контролировать действия властей для разрешения этого вопроса. Ініціативна група звернулась до житлово-комунального господарства міськради. Там порекомендували шукати допомоги у департаменті соціальної політики. Чи дійсно мешканцям 160-го будинку по вулиці Сибірській допоможуть розв'язати ситуацію? Наша редакція слідкує за розвитком подій. Олена Городецька, Сергій Озеров, Олександр Литвин. Новини 11-го каналу. Я Олена Городецька. Давайте спілкуватись. Підписуйтесь на 11-й телеканал, Ютуб, Фейсбук та Телеграм. Ставте ваші лайки та дізлайки, коментуйте. Разом ми зможемо більше.